позиція. Можна виразитись навіть, в мене батько, він інженер, і він любить от всякі терміни, ну він не любить тюкати, і того він... Бачили би глядачі то, що я зараз бачу. Піт. Так от. Не любить матюкатися, замість матюків він вживає абсолютно не поєднувальні комбінації. Абсолютно не поєднувальні комбінації фізичних, хімічних термінів і біологічних в тому числі. Таня, це було не перевершено.